На цьому місці 15 років тому будувався будинок престарілих Кривоозерський. Його так і не добудували до кінця. Там мала місце якась афера будівельна. Я вже не пам'ятаю її суті, але смисл в тому, що гроші на його будівництво чарівним чином кудись зникли. Так що потім цей будинок стояв пусткою, добудований тільки наполовину, але в ньому почали валяти перегородки. Без перегородок кому він треба? І в результаті його зваляли повністю.